Сьогодні з цієї зустрічі – це зміни, які відбулися в антитютюновому законодавстві в поточному році. Насамперед хотілося б звернути увагу всіх на те, що згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько половини курців помирають від хвороб, які спричинені тютюновим димом. Лише в Україні тютюн забирає близько 130 тисяч життів на рік. А пасивне куріння, в тому числі люди з пасивним курінням, помирає близько 13 тисяч українців. А також тютюн підвищує ризик таких захворювань, як інсульт, інфаркт міокарду, стенокардія. В 5 разів збільшується можливість раптової смерті. Тому, отже, наші норми закону про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення насамперед спрямовані для того, щоб посилити захист українців, особливо дітей та молоді, від шкідливого впливу тютюнових виробів, забезпечити бездимне середовище. Також вони націлені на імплементацію нашого законодавства до законодавства ЄС. Давайте звернемося до того, які ж такі зміни відбулися в 24-му році в антитютюновому законодавстві. Це в першу чергу всі сигаретні пачки мають бути скомбінованими медичними попередженнями. А що це насамперед є? Це перше те, що буде, є графічне зображення має бути, а також попереджувальний напис щодо шкоди та можливих наслідків вживання тютюнових виробів. Насамперед хочу показати вам один слайд. Це зображення на передній і задній частині пачки, оскільки вони є у нас найбільшими площами. Це задня та передня частина пачки, і це повинно займати 65% загальної площі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що для тих людей, які мають наміри і хочуть покинути куріння, на пачках зараз є розміщений QR-код, який посилає на безплатний центр, сервісний центр громадського здоров'я, щодо того, щоб надати підтримку людям, які бажають бросити куріння. І він називається «Я кидаю курити». На сьогоднішній день у нас в Україні всього розроблено 3 групи таких наборів, кожна з яких включає 14 медичних попереджень. Ці набори будуть змінюватися кожного року, забезпечувати щорічну зміну графічних зображень. Чому це важливо? Насамперед, як показують дослідження, графічні попередження про наслідки вживання тютюнових виробів, які розміщуються на упаковці безпосередніх виробів, демонструють свою наглядну ефективність. Так, дослідження показують, що десь 92% тих людей, які споживають тютюн, вживають сигарети та інші засоби, вони звертають увагу на ці попередження. З них десь половина, 52%, починають замислюватися над тим, чи потрібно курити в подальшому, оскільки на них, оскільки середньостатистичний курець дивиться на пачку протягом дня десь разів 20, реальні зображення тих захворювань, які спричиняє вживання тютюну, дійсно ефективно впливає на певну групу людей, і тому вони починають замислюватися і мають наміри, навіть реальні наміри, до того, щоб зменшити вживання тютюнових виробів. Таким чином, саме такі зображення, такі медичні застереження, ті, що набрали чинності у нас в цьому році, дають можливість зберегти життя та здоров'я людей.
інше, інші зміни, які відбулися в цьому році в антитютюновому законодавстві, це заборона. Заборона реалізації ароматизованих сигарет та е-сигарет. Давайте зупинимося на цьому трішечки більше. А що це мається на увазі? Мається на увазі, що забороняється продаж сигарет, тютюнових, рідин до електронних сигарет, тютюну для самокруток, які мають ароматизовані добавки. Заборону також заборонена низка добавок, наприклад, вітаміни до тютюнових виробів та е-сигарет, які могли б вводити споживачів в оману щодо наслідків вживаних виробів. Зокрема, на українському ринку забороняється реалізація тютюнових виробів, що містять такі речовини, як вітаміни, кофеїн, таурин та інші добавки та стимулюючі сполуки, що асоціюються з енергійністю та або життєвою силою. Добавки, що мають властивості робити викиди кольоровими. Також добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння нікотину. Також хочу коротко сказати, чому саме така норма була прийнята нами, тому що за даними, знову ж таки, Всесвітньої організації охорони здоров'я, 38% споживачів тютюнових виробів та 50% користувачів електронних сигарет пояснюють, що вони вживають ці вироби саме тому, що вони мають приємний смак та аромат. Тому саме такі зміни направлені на те, щоб зменшити вживання тютюнових виробів саме серед підлітків, дітей та молоді, зберегти їм здоров'я і зробити наше середовище.